Рівень небезпеки червоний. На Дніпропетровщині через весняне водопілля й досі стоять у воді двори, городи, парки та будинки. Про це повідомили у ДСНС області. Від великої води страждають Обухівська, Петриківська, Підгороднинська, громади та Дніпро. Підтоплені десятки приватних осель і присадибних ділянок, бази відпочинку, дачі, сільгоспогіддя та дороги. У Дніпрі через паводок затопили також і храм на Січеславській набережній. Затопило нижній храм і всі приміщення там. А рівень, я так гадаю, близько 40 сантиметрів. Ні мішки не спасають, не допомагають, ніякі чопи. Ця вода дуже потужна сила. Трошки все, що можна, ми підіймаємо, будемо двері зніматися. Таке рятуємо, що можемо.